Замість ударів – зривання прапорців. У Дніпрі відбувся чемпіонат України з флаг-футболу. Цей вид набагато безпечніший за свій прототип – американський футбол, кажуть організатори гри. Це різновидність американського футболу, не контактний вид, тому у гравців на боках висять флаги. Тобто блокировка гравця осуществляється путем зривання флага. Коли прапорець зірвано, гравець має моментально зупинитися на місці. Це і є імітація удару американського футболу. В этот вид спорта грають як діти, дівчатки, жінки і взрослі американські футболісти в міжсезоні теж грають в флаг футбол. Дніпро представляли команди «Спартанці» та «Ракети». За квиток у фінал вони боролися з гостями з Маріуполя і Полтави. Всі команди грали між собою по колу. До фіналу потрапили маріупольські «Азовські дельфіни». Спочатку ми були чуть не зібрані, так як приїхали дуже пізно, під початок ігри. Першу половину проігрували, потім зібралися команди і, скажімо так, проявили волю і виграли за рахунком 62-46. За рахунок того, що нападення зібрало, захиста не прекратила пропускати во второй половине, и мы переломили хоть игры. Окрім Дніпра, чемпіонат одночасно приймали в Києві та Вінниці. Загалом у ньому взяли участь 14 команд України. Усі переможці зустрінуться на початку серпня у столиці на фінальних іграх. Лідія Дмитрашко, В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».